Ви знаєте, друзі, це щось просто неймовірне відбувається тут, біля культового стадіону Маракана. Сьогодні зустрічаються збірні Колумбії та Уругваю. Подивимося, яка буде розв'язка. Я думаю, що сьогодні буде надзвичайно насичений матч з велетенською купою гольових моментів. Однак, я можу це і не побачити, оскільки в мене палівна акреда. Я все-таки сподіваюся, що ці працівники охоронної служби пропустять мене через Media Entrance, і я зможу на власні очі побачити все те, що відбувається в чаші стадіону. Як ви бачите, поки що все йде за планом. Все, цей етап пройдено. Мене поки що не попалили, це мене дуже тішить. Тому сподіваємося, що я відвідую все-таки сьогодні матч чемпіонату світу, бо бути на чемпіонаті і не сходити на стадіон – це як пити безалкогольне пиво на пляжі Копакабани. Тепер черга залишилась за малим – отримати медіа-квиток. Як ви вже зрозуміли, я в якості експерименту зайшов сюди, в медіа-центр, по палівній акреді. Не буду більше нічого про це говорити. Мені видали пропуск на прес-конференцію після матчу Колумбія-Уругвай. Ну і, звичайно, медіа-квиток. Медіа-квиток, який дозволить мені сьогодні абсолютно безкоштовно, на власні очі, побачити матч 1/8 фіналу цьогорічного Мундіалю. Зараз я проведу вам невеличку екскурсію по цьому прес-центру, щоб ви могли оцінити, чим офіційний прес-центр відрізняється від прес-центру для неакредитованої преси. Отже, зараз я знаходжуся в робочій зоні прес-центру. Якщо порівнювати його з тим прес-центром, який ви вже бачили, я маю на увазі для неакредитованої преси, він значно більший і, я думаю, значно комфортніший. Тут набагато більше екранів, на які виводяться всі графічні матеріали стосовно матчу, який відбувається у Match Day. Тут набагато більше стаціонарних комп'ютерів, набагато більше столів, де журналісти з усього світу мають змогу працювати. По праву сторону від мене, себто по ліву сторону від вас, знаходиться Camera Repair. Там ремонтують камери тільки виробництва Nikon. Зараз я знаходжуся в буфеті офіційного прес-центру. Що одразу кинулось в очі, це надзвичайно великий асортимент їжі. Є абсолютно все. Перші страви, другі страви, салати, коктейлі, напої. Тобто все те, чим можна смачно попоїсти і втамувати свій голод. Ну і, звичайно, спрагу. В цьому прес-центрі є два сервіс-деска. В одному ви можете отримувати квитки на матчі, якщо ви фотографи. В іншому інформейшн-деску видають квитки, якщо ви writing journalist, тобто пишучий журналіст. Перебуваючи тут, на культовому та надзвичайно легендарному стадіоні Маракана, хочеться одразу відмітити дві речі. Те, що тут надзвичайно потужна акустика і дуже чисті туалети. Що мені також запам'яталося із цієї гри? Колумбійки надзвичайно красиві. Це перше. Ну і друге, прес-ложа для журналістів надзвичайно комфортна. Там є все. Безпровідний, проводовий інтернет. Також на кожному столику є монітор, на який виводиться трансляція матчу. Ну і вигляд, звичайно, з медіатрибуни один з найкращих на стадіоні Маракана. Ось такий він, друзі, стадіон.
стадіон Маракана. Найбільший стадіон в Бразилії, один з найбільших в світі. Надзвичайно шумний та голосливий. Стадіон, на якому творилася та твориться історія. Стадіон, який був відкритий в 1950 році, спеціально до чемпіонату світу з футболу, який у той час проходив на теренах Бразилії, сьогодні зустрічає фанатів з усього світу у рамках Мундіалю року 2014-го. Чесно кажучи, я надзвичайно радий, що мені вдалося побувати тут, відчути атмосферу свята. Спасибі, що ви слідкуєте за чемпіонатом світу на громадському. Попереду нас з вами чекає ще багато чого цікавого, багато ексклюзивних відеоматеріалів, тому залишайтеся на правильній хвилі, зустрінемося зовсім скоро.